Нігерійська художниця Ханіфа Адам створює мальовничі картини, які до того ж можна їсти. Придумані образи зображує за допомогою приправ, зерен і крупи. Для нігерійської художниці Ханіфи Адам кухня стала творчою майстернею. Жінка створює дивовижні картини з усього їстівного. Наприклад, для цієї вона взяла перемелене листя баобаба. У Нігерії його здебільшого кладуть у суп. Зазвичай мої образи навіяні продуктами, які я збираюся використовувати. Можу створювати з продуктів масштабні роботи. За допомогою зерна я розповідаю історії. Ханіфа присвячує картини нігерійській культурі. Зображує портрети жінок у традиційних головних уборах і прикрасах. Художниця має 30 тисяч підписників в Інстаграм. Ханіфа також використовує свою творчість для створення реклами. Деякі люди критикують її за марнування продуктів, та художниця запевняє, що всі свої витвори вона з'їдає.